Слов'янському районі трапилась чергова незаконна порубка лісосмуг. На ділянці під Краматорськом ще на початку тижня ревіли пилки. Це помітили працівники Служби охорони природно-заповідного фонду. Вже у вівторок на місце була викликана оперативна слідча група. Визвали потім слідчу оперативну групу Слов'янського відділу. Ну, результати во вторник були нульовими. Вони не взяли пили, не описали, нічого, я не знаю. Составляли протокол, ну я тут був до половини сьомого, до темна, ми уїхали. Вже у четвер лісники знову почули гул моторів бензопил. Як розповідають природоохоронці, викликом поліції не обмежились. Звернулись особисто до прокуратури і екологічної інспекції. На місці працювали так звані чорні лісоруби, не маючи про собі дозволу. Четвер вже ми прийшли, слышимо, пила, ну, немножко вловили, поскромніше були, отошли. Ви ж от бачите, як вони кажуть, це порость, 400 мм діаметр. Пеней – это поросль, которая проросли лет 30. Взяли пилы, ну, меня опросили, заявление приняли, уже второе. Пожелаю Славянскому городделу лучше работать в плане оперативности. Прокуратура, экология – это два сейчас органа, которые действительно реально помогают сберечь хоть какую-то посадку, хоть какое-то единое растущее дерево. Я вже не говорю о лісах, де ми вже там охраняємо. Тільки за поточний рік це вже третій випадок. Такий масовий трапився вперше. Ріжуть чорні лісоруби переважно здорові дерева твердих порід. Сухостій майже не чіпають. Як зазначають експерти, впродовж минулого року було нанесено близько 2 мільйонів гривень збитків. На цьому місці вирубали здорові дерева віком близько 30 років. Вирубані тут тверді породи – кльон, ясінь, акація. Вот. Есть часть сухостоя вырубана, но в основном це растущие деревья. Діаметри от 8 до 40 сантиметрів є. Такі дерева призначені для захисту полів від суховіїв, видування родючого шару ґрунту, утримання снігу на полях. Цю посадку встигли врятувати. Одначе працівники лісгоспу б'ють на сполох. Мовляв, з такими темпами нас незабаром чекатимуть голі поля. Шостого січня у святвечір до старенького на день народження має приїхати з Маріуполя син. Крутий бізнесмен. Але виникають нагальні справи і до дідуся їде його внук-школяр. Зустрічаються двоє рідних по крові, але різних за духом людей. Старий, який пройшов німецькі та сталінські табори, і юнак, якому чужа мова та звичаї діда. Нічна хурделиця замітає снігами хату, обриває дроти, під музику вітру їхня бесіда переростає у сльозу, у крик душі. А вранці ви самі прочитаєте, чим завершиться ота різдвяна зустріч. Каже автор повісті «Співоча скеля» Олег Герман. В кожній ілюстрації я прагну передати характер героїні. Це Марічка, це вона моя і є Маріченька. Вона є героїною Настею, яка тут є. Це цей маріуполянин, який син старенького. Він, розумієте, він попав в таке перехрестя, коли його талант мистецький, технічний, був використаний іншим. Його просто, його взагалі хотіли скинути, забрати собі, переписати той бізнес і т.д. і т.п. І через те він не попав до батька, він посилає свого сина або внука, а от оцей школярик, який їде до свого дідуся. А тут же ж в селі живе такий пігачок Богдан. Добродушна людина. Взагалі, бачите, експрес читає. Але доля його так склалася, що він трошечки шукає порятунку в тій чарці. Написав «Співочу скелю» Олег Герман ще у 2013 році, проте презентував у 2017. Каже, все чекав, що виздоров'є його товариш. Людина, яка розробила макет цієї книжки – Олег Качало. На жаль, він не дочекався цього. Минулого року помер. Він був, розробляв макет Олег Качало. Макет цієї книжки. І я хотів, щоб він все-таки ще побачив, але хвороба забрала його. І зараз я
вже їдею благословень. Це духовне його життя. Редактор книжки Михайло Зубик розповідає, жанр співочої скелі особливий. Автор називає його не повістю, а повістиною. Все-таки це повість, а точніше новий жанр – повістина, як назвав її автор. Ну, особливо вона своєю динамікою, своїми багатьма пластами, які перетинаються, пересікаються і творять таку велику картину суспільного буття і в історичному плані, і в теперішньому дні. Одним словом, це непростий складний твір, який, в мене таке перечуття, він проситься екранізувати, і, можливо, з часом він буде екранізований. Презентація книжки відбулася у бібліотеці музею «Літературне Тернопілля». Під час дійства епізод із повістини зіграли актори Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка. А музичний гурт «Візерунок» забезпечив музичний супровід. Новинка від «Укрзалізниці» – з Києва до Івано-Франківська і навпаки відтепер курсує справжній трансформер. Саме так називають новий швидкісний потяг номер 149. Ним зі столиці до обласного центру можна дістатися за 8,5 годин. Та це ще не все. Він має 8 сучасних вагонів з багатьма принадами. Пасажири у захваті, хоча й ціна на квиток дорожча на 200 гривень і місця в купе поменшало. Перший раз в житті таке. Я-то думав. Обычный поезд? Нет. Потрясающее обслуживание. Доставка пиццы прямо в купе. Когда мы брали билеты, нам сказали, что сколько, то, правда, сын сказал, то, что так дорого. Но она ничего не сказала, что новый поезд. Мы довольны, хоть дорожче, але нормально. Там дуже багато різних поличок. Ну, це для того, щоб просто помістити багато речей всередину, так зрозумів. Насправді купе набагато менше, ніж в стандартних поїздах. Самі вагони вітчизняного виробництва виготовлені на Крюківському заводі. В кожному купе є освітлення, розетки та інші принади. А головне – це сидячі місця, які з легкістю перетворюються на лежачі. Саме через це потяг і називають трансформером. Бачите, воно дуже легко складається. Зусиль великих не потребується, то дуже хорошо. І 6 сидячих. Це якщо він йде другим класом. Якщо першим класом, то виходить 4 сидячих тільки. То трошки білет дорожчий, якщо 4 місця продається в купе сидячих. Також у вагонах є вакуумні туалети, електронні таблиці і побутова техніка. А ще можна ввести не лише свій багаж, але й навіть автомобіль. Для цього тут є спеціальний вагон-машиновоз. Залізничники кажуть, що новий потяг зручний не лише для пасажирів, але й для провідників. Я думаю, що це новинка і для «Укрзалізниці», і для пасажирів, тим більше для працівників залізничного транспорту. По-перше, що комфортніше буде їхати в такому вагоні, приємно, що для поїзних бригад, що для пасажирів. І, ну, по часу, що швидше просто приходити буде поїзд. В «Укрзалізниці» повідомили, що за тиждень до Івано-Франківська курсуватиме ще один такий потяг. До речі, щодо інших міст України, то залізничники планують в наступному році закупити ще півсотні таких вагонів. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402. У кого більше або хто кого. Вслід за парламентарями, чиї декларації вже встигли наробити галасу, свої статки розкриють місцеві обранці. Попередня хвиля електронного декларування вже показала мільйони зелених готівкою, елітні автівки, розкішні будинки, дорогі годинники, рідкісні картини, приватні храми та навіть мощі святих. Нині коло декларувальників значно розширилось. Якщо особа, наприклад, представник громадської організації, є членом певного там органу, який відповідає там за відбір, наприклад, осіб на посади, згідно до закону про держслужбу, то тоді і члени таких колегіальних органів, вони теж повинні подавати декларації. За потрібними для електронного декларування ключами черг в податковій поки не видно. Але фіскали радять держслужбовцям, посадовцям, керівникам вишів та іншим чиновникам, яким належить задекларувати статки, не боритися. В період з 1 січня по 1 квітня 2017 року подати декларацію за 2016 рік.
Для цього їм необхідно отримати ключі електронно-цифрового підпису, який спочатку дозволяє їм зареєструватися на сайті nazk.gov.ua, а потім сформувати, підписати і опублікувати свою декларацію. Вищому керівництву міста та області декларування не в новинку, адже й дотепер подавали фінансову звітність, щоправда, у паперовому вигляді. Як для мене особисто, то немає різниці, чи це паперовий, чи це електронний вигляд. Я її згідно законодавства не можу там її не заповняти, чи якісь мати якусь думку. Я мушу згідно законодавства заповняти. Найбільше цікавинок експерти очікують побачити в деклараціях освітян, адже нарікань на корупцію у державних вишах не менше, ніж на хабарників у чиновницьких кабінетах. Цьогоріч оприлюднити статки належить керівникам вищих навчальних закладів, незалежно від форми власності. Освітяни хоч і зі скрипом, та все ж погоджуються, хоча і не в захваті від нового обов'язку. Заповнюють оці всі декларації державні службовці. Но ми, ректора, не є державними службовцями. А якщо так, то хай нас вводять в ранг державних службовців, що ми отримували всі пільги державних службовців, це пенсія в два рази більша чи в три і так далі. Тож знати, за що страдати. Пересічним рівнянам статки чиновників та освітян цікаві. Ба більше, люди навіть іще розширили б коло тих, з кого варто спитати за неповмірні статки. Ну, звичайні державні службовці, як вони мають такий високий статус. Ну, може, вчителі, я так думаю. Чому? Ну, зараз на даний час, так якби вся проблема з зарплатою для вчителів там вроді мають підняти. От, я так розумію, то може вчителів мають? Госчиновники. Всі державні службовці, абсолютно всі. Хто отримує державну зарплатню, мається на увазі на державній службі працює, то всі всі мають отримувати і заповнювати. Ну, люди, які мають власний бізнес, так скажемо. Не середньої категорії заробітку. Кампанія з електронного декларування триватиме до 1 квітня. На тих, хто подасть декларацію невчасно або з неточностями, чекає серйозний штраф. Ознайомитись з електронними деклараціями можна на сайті Нацагентства запобігання корупції по мірі надходження інформації. Перший місцевий слідкуватиме. Інеса Пославська, Артем Логовський. Новини Рівного. «Мої права, моя фортеця» – під такою назвою в стінах Центральної дитячої бібліотеки Слов'янська відбувся черговий захід. На цей раз тут розгорнувся правовий театр за участю школярів 12-ї школи міста та патрульних поліцейських. Мероприятие у нас будет проходить согласно проекту «Полис», который уже давно действует у нас в городе. И основной целью этого проекта есть сближение полиции и общества и повышение доверия полиции на пути построения безопасного общества. Випадки у супермаркеті, побутові суперечки між сусідами та конфлікти, спричинені алкогольним сп'янінням. Під час заходу розгорнулися різноманітні життєві обставини. Учасники дійства після демонстрації ретельно розбирали ситуацію та з'ясовували, як поводитись правильно. Я себе сьогодні змогла представити в ролі поліцейського. В дитинстві я дійсно задумувалася над цією професією, тому її на собі змогла прочувствувати. І ті помилки, які я допустила, змогла справити з допомогою патрульних поліцейських, які нам сьогодні подробно розтолкували всі ситуації. Робота зі школярами вже стала звичною для патрульних поліцейських. Подібні заходи проводяться із дітьми різного віку на базі місцевих навчальних закладів та освітніх установ. Все дуже охотно йдуть на контакт. Ми самі не чекали, що будуть настільки добре восприйняті поліцейські цими молодими людьми, нашою взагалі опорою. Я вважаю, що це для нас найважливіше працювати саме з даної групи населення. Всі на контакт йдуть, всі охотно задають питання, коли ми приїжджаємо. Ми обмінюємося опитом, щось вони у нас спрашують, чого-то ми коректуємо в своїй роботі, того, що вони від нас просять, требують і так далі. Тобто нам дуже подобаються ці зустрічі і дай Бог, щоб їх було все більше і більше. У подальшому планується продовжувати подібну практику. У найближчий час для молодших школярів підготують відповідні інтерактиви з питань правил дорожнього руху. Іранця, який прямував нелегально через кордон, затримали на Буковині. Він ховався серед овочів і планував таким чином дістатись Німеччини.
Іноземця, який серед овочів нелегально пробирався в Німеччину, затримали на митному посту Чернівці. У ході перевірки вантажного автомобіля, що прямував з Туреччини через країни Євросоюзу в Україну з вантажем сільськогосподарської продукції, оглядовою групою було виявлено громадянина Ірану. Громадянин Ірану незаконним шляхом під час погрузки овочів у рефрижератор забрався туди та, сподіваючись, що прямує до Німеччини, 3 доби перебував в транспортному засобі. Відчувши відповідні погодні умови, а саме холод, чоловік зрозумів, що далі терпіти неможливо, і це, скоріш за все, йому спасло життя. Наразі чоловіка доправлено до пункту тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону, де його оглянуть та нададуть необхідну медичну допомогу. На даний момент також тривають ідентифікація даної особи, здійснюється збір інформації відповідно для встановлення всіх обставин правопорушення. Уже в подальшому за рішенням суду, скоріш за все, чоловіка буде направлено на його батьківщину. Дар'я Товпіч, Чернівецький, репортер, телеканал Чернівці. Хрещення Господнє святкували чернігівці. На річці Десна біля пляжу Золотий берег зранку йшла активна підготовка місця для купання. Як і годиться, ополонку вирізали у формі хреста. Рятувальники розгорнули намет для обігріву, встановили польову кухню, пропонуючи гарячий чай. Водолазні служби спостерігають за обстановкою. Вони в спеціальних гідрокостюмах, холодонепроникник, який захищає їх від холода, можуть в будь-який момент заскочити в цю ополонку і надати людині допомогу. Могли витягнути її звідси. Насторожі працівники швидкої медичної допомоги. У автомобілі лікар та фельдшер, при собі мають аптечку із необхідними медикаментами, що брати добре знають, бо наслідки такого купання з року в рік незмінні. Це буде переохолодження серцево-судинні. Тут є багато протипоказів, що, але люди не завжди це використовують, не дотримуються цих протипоказів. Тож звертаються серцево-судинні захворювання, найчастіше будуть звертатися. Ближче до 12-ї години дня зібрало чимало бажаючих освятити воду і відчути на собі зцілення від фізичних і духовних недуг. Оскільки вважається, що цього дня Господь Ісус Христос прийшов на річку Йордан прийняти хрещення від Іоанна Хрестителя і тим самим освятив води на землі. Архієпископ Чернігівський та Ніжинської Української православної церкви Євстрації провів службу та благословив народ на купання. Сьогодні воду страшиться Єство, і розділяється Йордан, і своїх вод повертає промки, владику бачачи, що хрещується. Мороз та холод не злякали нікого. Всі, хто прийшов, проявили мужність, дочекались, поки священнослужитель занурить хрест у воду, потім сміливо заходили туди самі. Серед загартованих були і новачки, які вперше в житті занурились в крижану воду. Але ніхто не шкодував. Навпаки, учасники дійства впевнені, що ця шокова терапія додасть їм здоров'я. Ох, дуже добре. Як готувався до цього? Чи не готувався взагалі? А з вчорашнього вечора вирішив і прийшов. Перед цим обливався холодною водою? Ні, холодну душ приймаю, так. Не боїшся, що захворієш? Ні, це ж все на здоров'я. Які відчуття взагалі після того, як ви виходите з ополонки? Які відчуття? Відчуття якоїсь свободи, тишини якогось. Розгрузки від цього. Думаю, здоров'я може дасть все-таки. Що-то вірити повинні. Я вже 20 років цим займався. І взагалі нету болезні, нічого нету. Просто допомагає взагалі. Ну, як... Це цілюща вода, насправді. Цілюща, так. Да. Попробуйте. Мокре. Серед пересічних мешканців були і представники влади області. Вони теж показали приклад мужності і пірнали в ополонку, аби отримати Боже благословення, зцілення та очиститись від усього поганого. Ободряюче, вода хороша, хороше знамення. Я хочу пожелати здоров'я всій нашій Чернігівській області, всім жителям Чернігівської області.
Пускай сьогоднішній праздник дає нам мир, здоров'я і благополуччя. В тому році я теж пірнала, і мені дуже подобається відчуття після того. Але зараз треба носки швидко одягати. І всім бажаю здоров'я, і треба пірнати сюди, тому що наша священна Десна і священна вода в цей день. Я не перший раз вже окунаюсь, це вже, скажімо, традиційно, вже років 6, як я пірнаю в Ополонку. Всім вітаю зі святом, з водохрещею, бажаю всім здоров'я і Божої підтримки. А Божу підтримку можна отримати тут в Ополонці. Тому всіх запрошую, будь ласка. Нічого страшного в цьому нема. Перший раз я також боявся, але зараз вже чекаю цього дня, як кажуть, бо без нього вже не можна. Архієпископ Чернігівський та Ніжинський Євстрацій сам ніколи в крижану воду не заходив і вважає це обов'язковим. Та немає нічого проти бажання інших. Така є традиція. Вона не є всюди і не приписана церквою, це більше як народна традиція. Але церква цього не заперечує, і якщо люди бажають, то дякувати Богові, що і занурюються в води, незважаючи на такий морозний день, для того, щоб отримати Боже благословення. Але найголовніше пам'ятати, що святість не в воді, а святість від благодаті Святого Духа і від очищення і освячення цією благодаттю, а приймає святість людина та, яка очищується від гріхів. Очистившись від гріхів, люди йшли додому, аби напоїти своїх рідних святою хрещенською водичкою. Температура воды в Черном море к середине января достигла нулевой отметки, но это не испугало одесситов. На Лонжероне, одном из пляжей, оборудованном для проведения ритуала, собрались сотни горожан, чтобы отпраздновать крещение и окунуться в ледяное море. По традиции, перед началом омовения были совершены молебен и освящение воды. Назарета Галилейского крестися от Иоанна в Иордане, и аби исходя от воды, видя разводящиеся небеса, и дух я, как голубь, сходящий нань, и глас бы с небесе, ты си сын мой возлюбленный, о нем же благоволи. Слава тебе! В этот день пляж оборудован множеством пунктов обогрева, где можно было укрыться от мороза и выпить горячий чай. За безопасностью обряда следили спасатели. Помогали выйти из воды и убирали опасные глыбы льда. Среди купающихся можно встретить тех, кто занимается моржеванием давно, и тех, кто искупался в Зимнем море впервые. Но эмоции одинаково яркие у всех. Ощущения отличные, вообще очень хорошие. 2017 год уже пошел на радость. Так що всім здоров'я, желаю, щоб всі сюди прийшли. Жарко, жарко, дуже жарко. Таке відчуття, як печеться все. Це перший раз. Ну, довго вирішались, ну, тільки в цьому році вирішились. Дуже серйозний праздник, великий релігійний праздник. 19 января, Крещення Господнє. Тому в цей день ми очищаємо свої гріхи і починаємо наш год з чистого листа. Екстрим, адреналін, емоції – все круто, дуже советую всім. Омовення дає заряд бодрості, укріплення духа і хороше настроєння, уверені одесити. А опитні моржі додають і пункт о пользі для здоров'я. Тим, хто не рішається купатися, я можу сказати, що необхідно рішитися, набратися смілості і почати это все дело, потому что у меня отец, можно сказать, с младенческих лет, прямо вот с рождения мы как начали, вот я уже много-много-много лет этим занимаюсь. И скажу вам, что чувствую себя прекрасно, прекрасно просто. В первую очередь духом заряжаешься сильно, здоровья получается больше, ну а так, в принципе, настроение, комфорт, все хорошо. Даже не для верующих это очень полезно, потому что вот те плохие клетки в организме, они вот под действием холодной воды, они сразу отмирают. І вместо них нові клітки відновлюються. А православні християни додають, що в цей день водою смиваються всі недуги, і чоловік очищається фізично і духовно.
Крещение – один из главных христианских праздников, замыкающих череду рождественских. Своеобразным началом и точкой отчета новой полосы в жизни становится крещение для некоторых одесситов. И этот день в Одессе выдался действительно подходящим для начала жизни с чистого листа, ясным и солнечным. А если верить народным приметам, такая погода предвещает засушливое и жаркое лето. На Дніпропетровщині підбили підсумки та оголосили імена лауреатів та переможців першого патріотичного літературного конкурсу, що проходив наприкінці 2016 року. Свої творчі доробки на розсуд поважного журі представили письменники та поети нашого регіону. До слова, участь у конкурсі взяли як досвідчені майстри пера, так і автори-початківці. Загалом було подано близько сотні робіт. Всі – героїко-патріотичної тематики. Це обласний патріотичний літературний конкурс. Завдання було таке, щоб активізувати сили наших письменників і літераторів. Оцей нелегкий час, коли відбувається війна на Сході, всі перед нами стоять ці сакраментальні шевченківські слова, що ми, чиї сини, яких батьків. І усіми своїми діями і помислами продовжувати героїку нашого народу, починаючи від козацької доби і до посягодення. На конкурс подавалися оригінальні авторські матеріали, які раніше не друкувалися. Переможців оцінювали за кількома критеріями, зокрема оригінальність і креатив. Щодо жанру та стилю викладення, тут учасників не обмежували. Літератори регіону змагалися у двох номінаціях – поезія та проза. Зізнаються, на перемогу не сподівалися, просто писали з душею. Той, хто пише, завжди думає, як написати краще книгу. Ну, це якісь перемоги, звичайно. Я взагалі про це не думав, бо як будеш думати, не напишеш. У березні світ побачить нова книжка Володимира Кільченського про подвиги сучасних героїв. Своє дітище автор назвав «За київським часом». Каже, грошову премію витратить на друк книжки. А твір, який приніс автору перемогу у патріотичному конкурсі, увійде до альманаху «Степова Еллада». Своє почесне місце на сторінках видання посядуть і вірші Марії Дружко, яка здобула перемогу у номінації «Поезія». Вірші народжувалися важко, але я вважаю, що письменник, так як в одному з віршів сказано, письменник завжди повинен бути з народом. І тому, якщо в нас в країні таке відбувається, те, що відбувається зараз, відкрито, якщо чесно, так, третій рік фактично, вже три роки в країні війна. І якщо не писати про це і не говорити, то це нечесно по відношенню до себе самих і до нашого народу. Своїм почесним першим місцем у поважному обласному конкурсі поетеса з міста Кам'янське задоволена. Втім, справжню перемогу святкуватиме лише тоді, коли останній окупант вийде з нашої землі. Це моя перемога. Об'єктив. 27 канал. Буду работать, пока живу. На пенсию ходить реально, ну, мужчинам 60, женщинам 50, я считаю, не 55 даже. Треба Порошенку збільшити пенсійний вік і послати його в когось робити, колишній, навіть він поробить, не так, як він зараз робить. Я проти того, хоч я вже на пенсії, але я проти того, що збільшуєте пенсійний вік. Вам потрібний пенсійний вік, ви дожиєте до тих років, як 63 роки середній вік українця. Ви зрозумієте, люди молоді вмирають. Куди пенсійний вік можна збільшувати? Куди вони придумають? Найдіде в Ізраїль і там йому збільшують. Негативно ставлюсь, тому що це ненормально. Багато пенсіонерів не доживають до цього віку просто. Виходить, що у нас рівень життя дуже низький. Люди так не доживають, до 60 чоловіки не можуть дожити, а не то, що 63 чи як вони там хочуть його зробити. Звісно, негативно. Взагалі нічого позитивного я не бачу в цьому, тому що людина живе, працює, і я думаю про те, що завжди треба поширяти, це треба якось підтримати людей. Ну, не знаю, вважаю, що багато хто з пенсіонерів просто не може дожити до цього віку, зважаючи на наш соціальний стан теперішній. Ну, не знаю, будемо бачити, але звідти все для цього не дуже позитивно. Для наших людей це неприємливо, я вважаю. З нашим
соціальним достатком, здоров'ям і прочим. Витяжка вище, мені здоров'я не хватить до такого дожити. Пожилі люди, вони якби займають місця молодежі, а молодежі у нас багато, і я думаю, кожен нуждається в роботі. Потому что большинство не может найти себе работу. Я считаю, что наш уровень жизни не позволяет повышать вот этот возраст. Отрицательно. Почему? Ну, потому что женщина все равно вырабатывается больше, чем мужчина. И ее трудоспособность после 60, я думаю, не такая, как мужчина. Женщина работает две смены на работе и пришла дома, отработала.